17 травня, кінець весни. Скоро літо, я надягаю зимову куртку, тому що у нас якісь погодні аномалії просто. Зараз настільки холодно, що люди ходять в курточках. Вітер, дощ, вже цілий тиждень. Дощ, сонце, але кожен день дощ, цілий тиждень. І чим далі, тим холодніше. А зимою всередині лютого я катаюся у футболці, тому що було, температура була як зараз, зимою. Але тоді з холоду стало жарко, а зараз з жари навпаки стає холодно. Як в ігрі Tomb Raider прям. Окей, we're here. Коротше, ми тут на трейлах. І зараз я багато знімати не буду, зніму трамплін, який він є, і зніму такий трамплін, як буде. Єгор! Ти нахуй! Покажи лице! Іди нахуй! Ти сьогодні герой! Нахуй не сюди полез! Коротше, Єгор приїхав допомагати. Серйозно, без всяких приколів. Єгор приїхав допомагати, сьогодні буде копати. Андрій прийшов і Влад, да? Влад, я все время путаю тебе. Люльчик, коротше, другий. Копія. Кому впадло копати, можете з'їздити по відро. Там строїтелей вкрасти. Давай ти йдеш. Я поїду. Мені не впадло копати, покопаю лише. Ну, я знаю просто, нам впадло красти. Там нема, походу, нікого, можна красти. І красти. Ми да. Чесні люди. Давай. Снимаєш мені? Да. А мені мама казала, що красти не можна. Що якщо ти крадеш, то тебе вкраду, диви. Спізди, ми його ще раз зламали. Блін, мама завжди казала, красти погано. Ми не вкрали, ми позичили. А коли ми його віддамо? Ми потім вернемо. Коротше, треба полити. Якби тут за це. Я бачу бутилку он там на острові. Бачили остров там? Туди, сюди. Давайте нічого ще, пацани. Йдемо туди. Нихуя, треба достати ту бутилку. Пошли. Тільки остров у нас тут. О, тут є, пацани. Я кину. Тікай. О, ще треба. Що ти кажеш, ти можеш? Можу. Давай. Так? Да? Та я вже знаю. Да, ти допринеш? Ну, нам воду на трампліни поливати треба. Хто не сидить? Давай, Єгор. Давай, за всі епізоди, будь героєм сьогодні. Давай, давай з тобою. Двоє, давай. Так я теж буду. Двоє. Це 50 на 50, щоб я ще, блядь, там, потім, сука, не вернувся, блядь. Двоєкий адреналін, блядь. Да, блядь, імізувати. Блядь, папа, поможи, блядь, застрям на мусті, нахуй. А чого зразу чись, дама вам. Та чого ти так песимістично? Пацан помогає, делай мостик нам. У нас тут важна цель достать бутылку. Ну давай, пробуй. Телефона нема в кармані? Нет. Забери лопату просто. Так, просто. Оце пацан мочить. А це стекли. Понял? Всі стекли, короче. Я теж. Ну я нас почав чухати з пара вині. Що, перейдеш назад? Молодець, все. Але я сказав. Бач, добре. Блін, що? Купимо відро щас. Добре. Все. Ну, а як? Почекай. Як тебе звав? Як тебе звав? Десь то. А? Богдан. То як треба? Все одно, як? Я не кажу, не прошу там подяку, але... Знаєш, завжди дякую. От хоча б жінка, якась дядько старий, чи, блін, ну... Дякую, дядько. Всім, всім дякую, всім дякую. Дядько, поді, і всім, блін, ну... Спасибо. Харе? Все, молодець. Але дякую всім. От хто там... Будь гостеприємки, блін, бо... Ти, потім побачимо. Хлопці, ура! Спасибо, дуже все, дякую вам. Все, вам щасти. Чуєте? Ми, я не знав тут, я б, може, що... Ну, блін, допоможемо, як можемо. То ви і так допомогли, дякую. До поляні 100 гривень, блін. Все. А ні, це мої, мені дали. Та ладно. Що, не реально 100 євро дав чи що? Поліоняв. 100 гривень. Дивись, чувак, це тобі дав. Поліоняв, ти що травиш? Бля, 100 євро, чувак, ти чо? Дай гляну. Нам поміг. Такі 100 євро. 100 євро, добре, бля, я кажу, що поліоняв. Але шутник, чувак. Да? Сука, блядь, малювання. Виявляється, ці 100 гривень були справжні. І просто я помилявся. І, коротше, чувак, тявий тип, спасибо тобі, чувак. Дав нам денег. Дивись, покажи, сніми, що купили, пацани. Похав, і на здачу ліку купимо. На здачу, Боді, на. Ліка буде, на дьорти. Коротше, якийсь
дядько проспонсорував нам хавки і цього, і ліку на дірки. Тобто комусь це подобається. Райдери то, блядь, не хочуть, сука. Макс, тебе не було, дуже круто. Левий чувак нам дав денег, чуваки. Блядь, просто респект, круто. Все. Трансфер почти готовий. Саня, молодець, зробив приземку. Гарний. Там приїхали, розвалили дірки. Сьогодні дуже багато людей. Дивіться, скільки. Сьогодні свято в нашому дворі. Пацани, є хтось, кому треба голені порвані трохи, але робочі? Є такі? Голені їх треба? Коротше, в мене є голені, і вони мене достали, бо вони натирають, вони порвані, їх треба зашивати, мені впадло, і я вирішив тому, хто сьогодні хорошо копав і доїде всю лінію, віддати голені. Або снігерс, я купив ще снігерс. І ММДМС. Коротше, кому треба голені. Хочеться, бери, хочеться. І хто копав хорошо, а там доїде, не доїде, побачу. У мене ще ММДМС, типу, ну я рішу, кому я купив, проспонсирую сьогодні. Сьогодні, щоб було цікаве відео. І всі покаталися. Давайте достроїмо тільки. Пацани, тишина, Єгор перехрестився. Що він буде робити? Я не знаю. Саня, убери. Він сказав, що тут як буде приятель, катав чи не мішає, нічого. І потім... Давай, Єгор! Єгор, диви, що спече! О, блядь! А, Єгор! Зіпсував! Він ще не втрамбовував. Я долучився чи ні? Ходи, типа... На 5 до телефона просто. Схопив телефон? Дайте мені. А чого спортивних штанах катаюся? Ти стиль, ти не розумієш. Бо я так думаю, що він... Футбольчик! Футбольчик! Нормально, давай, трансфер. Ти там вскоре знімаєш, жаль. Ну, гори. Ну. Ох, ти чо? Що робиш? Що за показуха, бадя? Що кажеш? Тягало і важко. Молодець, правильно кажеш. О, Єгор на тягу. О, давай, жаль. Давай. Спайн, походу, вкатав. Ні, нормально все. Жда, Саня. Ні, ну давай. Сміляв, що він, Саня, зміни. Йопаний. Хо-хо-хо, перший прыжок. Є. Давай. Є. Футбольчик. Дай телефон. Водя. Оу, Санёк, нормально. Йор щас для інсти завалить. О, диви, как ты. Давай. Передумав. Блядь, сука! О, є, пригнув. Давай, фейки поїхали. Все, бою, долетів він, долетів, пацани, чи ні? Долетів, виграв голені. Що, Водя не долетів, ти що? Я долетів, он. Але тут не долетів. Давай там ще, добирай. О. Сука, Водя вже пригнув. Зелий магію. Власне, знімеш назад? А що заблокірує, Саня? Зелий магію. Власне, знімеш назад? А що заблокірує, Саня? Саня, не крути педалі, вкатуйся, скільки тобі говорить. Професіонал грать. Там поки ніхто не буде. Саня, не крути педалі, тут немає часу крутити педалі. Знати її, типу. А. Опа. Бо він тут катається гарно, типу. Добре, я думав він... Блю. Та, блядь, я, типу, нормально, не встиг, сука, блядь, звернути. Що, впав? Трохи, блядь, сюди в'їхав, блядь, сука. Що таке? Що, короче, тут... МДБ вимігся, розвертаючись, тут Єгор летить. Опа, Михайло. О, чирик. Лежусь. Веткам... Я ветки лицем дырявлюсь. Надо посвязать. Лежусь.
деткам і трещить. Та не ламайте. Зараз буде пошмяк. Ні. О! О! Я знімаю тільки дві останні фігури, де сказав, приділи щось знімати. Бух, то ж кажу, стало спайно. Ух ти, йогни. Ааа! Вони картоні. Та не втормиш. О, перельот. Подивися, вон на приземку. Та там. Блин, я понял. Воу, почти. Давай на трансфер. Опа! Ты остався тут реально, Сань. Ні, вилетів, остався. А, вилетів, да. Вилетів, да. Не фігуру, долетиш, тоді виграєш. Або ММДМС, або голіні. Отут ти не долітаєш, Сань. Долетів. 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 Не долетів. Ну що це оранжевий? Це велика оранжевий. Тільки ти, Єгор, тікай, ззаді Мішаня їде! Пролетів! Блю! Єгор прилетів! Ти долетів із толтой. Я нормально все зробив. Я не першим чином не ушов, бля. Я лучше зв'язу, такой якось... Що, Мішаня, забирає кольгу? Я не взяв. Я прийшов. Ваня, просто нормально фізик. Ох, блін, ноликом тупою. Не погоди. На, сука. Добре, що, блядь, не прикинув. Нарешті. Не погоди. На, сука. Ну, з довольним лицом, ну і що, що пам'ят? Нарешті. О, ну. Ви вас старші тут. На, блядь. Та шию напогождав, бо я б тоді голову. На, блядь. Ну чо ти тулишся? Трапі, це норма. Ти її напогождав, бо я б тоді голову. Шанси трошки. Дві хлопці, рубль лежить. Пацани, я уменьшаю уровень. Коротше, долетіть всі, крім трансфера. Але всі долетіть. Саня, всі. Саня, давай, Саня. Іди, іди. Саня, давай, бігом. Саня, в гібину того, блядь. Хто все долетає, голіні дає, блядь. Хай прыгай. Дві, він зараз буде переїжджати. Раз. Дві, бачиш, він твій. Оп, переїхав. А ні, так не считається. Так не считається, Єгор. Єгор Маркелов. Та йобана, хто? Зато трансфер залучив. Той стол теж приїдь, а не переїжджає. Нахуй він надо. Два. Блін, все. Почти. Потрачено. Тей, був Єгор. Ой, це Єгор, кажу, Боня. Давай вже фліпа трошки. Я взагалі сам. Саня ще з біпами, де. Дотянув. Да, все долетів? Да, ідеально. Все, Саньок, іще один попитку даємо Єгору відіграти. Реванш. Єгор, мінімум один не долетить. Єгор, все. Лох, ти поза конкуренцією. Я прийшов і долетів нахуй. Саня долетів все. Ні, ти той стол не приїжджав, а його треба пригати. Ти приїдеш, добре? Так, так. Мені ж інтересно, тут просто повкати. Так, давай, пробуй. Цепанув. Саньок! Давай тепер не крутячи педалі, бо так буде нечесно, якщо ти віддам голінь. Він там крутить на ролі, а так там не можна. Там пів разу. Не можна. Ноліком, ноліком. Не ослові, а Саня ще не виграв, бо він крутить педалі. Так що Саня ще не виграв. Ноу! Не долетів, Єгор! Що, Водя втомився? Вимати, так? Да? Так, Саньок, давай, Саня, вкати, не моно, ну Саньок, ну блін. О, ти в мене ще є шанси, Сань. Кстати, на кочері. Ваня, не крути педаль. Просто не крутить педаль. Давай. Давай, Єгор. Кого? Я все перелітаю, не крутячи, чувак. Ну,
Ну, Саня, бля, давай, чого ти розчаровуєш? Вкати, короче, он цей, жорстче, вкати призем. Хочеш послухати, Ігор? Хочеш послухати мене? Хочеш? Оцю кочку не пригай, ти її пригаєш. І тоді долетиш. Приїдь її. Я і сам прилітаю. Вжать надо, Ігор. Давай, вкатуй, вкатуй, вкатуй. Зажимай ногами, ще, ще, давай, давай. О! О! Ну, Саня вже поняв схему. Далі. Оп! Саня, я поняв, що типу, довго, давай, коротше, йдемо, приз тобі віддаю, а за другий приз ви з Ігором, чи з ким-небудь, хто без педалі приїде, тому віддам другий приз. Чи Ігор ще вривається, ну подождемо. Диви, диви, диви. А, ні, не долетів. А, сука! Ти міг вкатити, тобі просто наперед сніж треба. Уй. Сніжиш наперед на тілиці. Коротше, я Сані віддаю, бо хоч хтось, треба комусь віддати. Що, голені? Давайте, пацани, поздравимо. Саня, будеш давай кататися. На, мусор. Вибирай голені чи ММДМ, Саня. Хай голені буде. Короче, пацани, ще один конкурс. Ще один конкурс, хто приїде не крутячи педалі, тому ММДМ, бо Саня крутив педалі. Ту-ту-ту-ту! Давайте, пацани, де там Єгор? Чесний конкурс. О, Саня, о, нахуй. Саня приїхав. О, Єгор вкручує. Єгор! Єгор! Щоб чесний конкурс був. Коротше, ти виграв наклейку про Sonos від звукової карти, дивись, де. Чей, нахуй нам не треба? Все, бля, не вийобуйся, іди нахуй. Давайте за ММДМ, хто не крутячи педалі долетить. Старий, Саня, давай, бля. Опа! Нема вас, обламався. Що ти там вдаєш? Кажи на камеру. Макс. Короче, дай мені приз. Льотчик-іспитатель, блядь. Короче, хто вище долітає трансфер, получає наушники, короче, в подарок. Я не граю, чи не граю? Грають всі. Я не буду. Блядь. Он тут. Де? Там, блядь. Сука. А ти мій? Тут буртинки хвалять. Ні, я там не готов. О, блядь. Оце гарно. Все, він виграв наушники, Макс. Зараз ще Саня на попит. Саня спомогла. Давай, давай, давай! Давай! Що, пацани, виграю він на ММДМС чи ні? Виграє, да, він там долетів. Бо мені показали, що на тому він... Он на цьому чуть-чуть не долетів. Давай ще раз. Ой! Таня їде! Ту-ту-ту-ту! Є! Є! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту! У нас є победитель! Давай ММДМ всім, Ваня. Ігор, він тебе приєднює до хуя. І що? А наушники? А наушники що? Єгор отиграється, пацани. Саня, давай ще наушники остались. Давайте по дві попитки. Єгор каже, дай хоч щось, Саня, ти все виграв. Ні, може повчасно. Опа. Диви. Достав. Чуть-чуть нижче, Єгор, 5 сантиметрів. 10. Може 10. Ще боді. По последній попит. Пітер, блядь. Так, ви прокатаєтесь. Саня, ну? Ні, ні, ні. Ось, значить, ні, блядь. Тут наше саме. Дивись, Єгор. Що, сука, значить, ні? Он твоє, он, Саня. Тут на 5 сантиметрів. Он твоє, он, Саня. Що таке? Все, це вже остання попитка.
Трейлер виматують, сил не остається навіть вдержатися на байку. Давай. Саня виграє все. Саня, ти хоч тим демсом з Ігором поділись, бо так нечесно. Погоні, він нечесно виграв. Сань, давай зараз мені сьогодні виспіся, я перебиваю, ти мені даєш тому. Топа, оце Саня, як рицар. Рицар, добрий чоловік. Пацани, подержим Єгора. Єгора! Ба-ба-ба-ба! Давайте. Ба-ба-ба-ба! Хочеться! А ніхуя! Ніхуя не вийде! Ми підтримали як могли, Ігор, блядь! Ні, ніхуя! Зараз ламаєш! Махлюєш, Ігор! А слідів нема! А відео? Я казав, що ніхуя не вийде в тебе в цій житті, блядь! Ой, Саня, нечесно розіграв! Все чесно, чувак! Ніхуя нечесно! Пляхтую подаваю! Саня поділиться наушниками, дай один наушник, Ігор, відірви! О, а нам демса дав. Саня, респектос. Ти такі знаєш, звинулися м'ячі ці звуки. Ерго чи що? Ну він, блядь, поки катається там єблан. Та пошло дякую. Якщо що, ти ж дебіл виглядаєш. Єгор, не впади! Масло! Масло заражає його, о, блядь. О, блядь. Що ви, блядь, ніхто трансфер не прийняли, блядь? І от катається до Сані, блядь. Це реально смішно, блядь, було. Якщо до Сані не взяла, через полчаса їду. О, блядь, катаєшся скіпак через 2 хвилини. То ж ти катаєшся, чувак, я полчаса копав. Полчаса ти копав, блядь. Я бачу, ти знімав через 3 хвилини, блядь. І так ми покопали, втомились, і зараз в кінці дня фейки сешн з цього столба до той бровки і халфкеп на неї. Блядь. На Шіва сам розуміє. Позлоплюємо. Ще педалі крутиш, ти ж на фей, ти ж нахер. Не напрягуй, а диви. Що я тобі думаю? Бачиш, нема. Сьогодні не вийшло, від нього всі сили. Макса майже вийшло, майже ні. Завтра доберемо. Да, Макс? Надіюсь. Сигарету потуши, чорт. Хорошо. Тост, тост. Дивіться, скільки сир. Да. Тост. І черешня мені Таня принесла на трейлер помиті. Найбільше, що я люблю з руки. Звичайно, їх забрав додому, щоб ні з ким не ділитися. Бо я люблю черешню. Сильно. Вона ще є помніка, але я черешню більше люблю. Дуже дякую, класно. Ще й мама купила дуже булочку. Молоко. Клас. Сьогодні прям всі дбають про мене. І трейли будуються, багато людей. Класний день. Peace!